Напередодні свята Світлої Пасхи, яка відбудеться вже у цю неділю, 24 квітня, багато хто вже пече кулічі, фарбує яйця та думає, чим таким смачненьким би пригостити родичів та друзів, які обов'язково зберуться за святковим столом. А що їм таке цікавеньке подарувати? Але вихід є. Якщо прийти до великого торгівельного центру «Сіті Центр», то майже усе необхідне можна знайти. І смачні продукти, і цікавинки. А якщо у вас нема часу випікати кулічі, то тут можна знайти вже готові. На будь-який смак. Відвідувачі та орендарі вітають усіх українців зі святом. Та не забувають і про улюблений торгівельний центр, якому у цьому році виповнилося вже 10 років. Обично я пеку Пасхи, но в этот год не получается. Как-то нет настроения такого. Ваши приветствия одесситам и всем украинцам с Пасхи. Мирного неба и хороших новостей. Этого все мы хотим. А вообще вы часто в сити-центр приходите? Часто мне нравится тут сельпо-магазин, и я часто сюда захожу. Можно все купить. Очень такой комфортный, очень такой хороший магазин. Я в нем всегда все покупаю. Хотим также поздравить от команды «Мираторг», торговый центр «Сити Центр». Это большая команда, которая работает на благо нашей державы и радует наших клиентов уже не один год. Поздравляем с днем рождения, желаем процветания, развития и, конечно же, удачных продаж и успешных сотрудничеств. И всех украинцев поздравляем с наступающим светлым праздником Пасхи, мирного неба и любви. Хочу долгих лет жизни и чтобы побольше клиентов было. Какие магазины вам нравятся, что посещаете? Разные, разного формата. От цифровых до обычных магазинов, продуктовых даже. Мы только первый раз попали сюда. Так, а он уже 10 лет. Как вам тут понравилось? Что посетили? Понравилось. Вот смотри, магазины, ищем продукты. Так. Очень хороший ТРЦ. Что купили? Спортивный купили. Вот фирма. Очень хороший. Рекламирую. Ваше вітання до світлого дня Пасхи. Да, надеемся на Пасху. Уже мир наступит. Хотелось бы. И всем жителям Одессы за хороший прием. Поздравляю прекрасный сити-центр. Сама являлась достаточно долго работником, поэтому да, знакомы близко. Поэтому всех работников, всех, собственно, присутствующих с десятилетием и, конечно же, с наступающим праздником. Як будете готуватися до Пасхи? Готуватися, як всі, купувати пасочки. На жаль, готувати не буду, тому що немає часу, але їсти буду і красити яйця. Мы желаем, конечно, мирного неба, мы все этого хотим, победы скорейшей, чтобы наши люди вернули свой привычный образ жизни, чтобы было у нас все хорошо. Мирного неба всем нам, дорогие украинцы, любимо. Как будете готовиться до Пасхи? Ну, постараемся святить все ж таки, піти до церкви, не до комендантської години. Тобто з друзями. Мирного неба нам всім над головою. І саме головне – оставатися чоловіком в будь-якій ситуації. Сіті-центр, ми вас поздравляємо. Желаємо вам, щоб ви процвітали, заробляли багато денег, ну і щоб у всіх у нас було мирне небо над головою. І зі світлим праздником Пасхи. І зі світлим праздником Пасхи. Всіх нас, хай у всіх буде все гаразд. Приходьте за покупками та подарунками на свята в свій улюблений торгівельний центр. Адже саме тут великий вибір смачного для святкового столу. Нагадаємо, що Сіті-центр чекає на відвідувачів та працює, як зазвичай, з 10 до 19 години кожен день.